23 жовтня до Донбаського державного педагогічного університету завітав міністр освіти і науки України Сергій Квіт. Метою його візиту став новий закон про освіту, прийнятий Верховною Радою України. Також обговорювалися перспективи освіти у Слов'янську. У меті нового закону про вищу освіту лежить автономія університетів у фінансовому, економічному та організаційному станах. Одна з норм – це прямі вибори ректора. Ми це зробили, а щоб міністри приходять і відходять, вони бувають різні, і дуже часто міністр намагався маніпулювати і ставити ту людину, яку йому хочеться, а не ту людину, яку хоче колектив. І через це ми запровадили прямі вибори ректора, тобто тепер у виборах беруть участь всі викладачі, хто має трудову книжку в цьому університеті. У фінансовій сфері це зміна у бюджетному кодексі. Більше повноважень, більша автономія в фінансовій сфері. Це дає нові можливості університетам в ринковій економіці існувати. Для того, щоб викладачі могли приділяти більше увагу науковій праці, їх учбовий час зменшується з 900 до 600 навчальних годин на рік. Це буде означати, що навчальні плани будуть таким чином перероблені, що частину тих годин, які зараз є аудиторними, так будуть передані на самостійну роботу студентів. А студенти тепер самі будуть обирати більшість предметів. Адже якщо вони самостійно будуть формувати свою траєкторію навчання, вони нестимуть більшу відповідальність за освіту. А це стане прогресом для університету. Студент сам формує свій навчальний план і більше працює самостійно в бібліотеках, в інтернеті. А викладач виступає в ролі такого провідника, консультанта. Такі норми, вони вже діють в ряді європейських країн, оскільки Україна приєдналась до Болонської декларації і впроваджує положення цієї декларації в систему вищої освіти, то нам потрібно також йти цим шляхом. В Україні більше не буде спеціалістів та кандидатів наук. Вводяться такі нові ступені, як молодший бакалавр і доктор філософії. Тепер це 5 ступенів вищої освіти – молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії та доктор наук. Всі ті особи, хто отримав диплом бакалавра, він буде прирівнюватися до диплому магістра, і це є диплом про повну вищу освіту, який дає всі академічні права, ті самі, які будуть у випускників магістратури. Також було обговорено питання про вільних слухачів з Донбасу. Що таке вільний слухач? Це студент, він має всі права, він член академічної групи, але за цим вільним слухачем зараз не прийшли гроші. Тобто оці бюджетні гроші, які передбачені на нього, не прийшли в першому семестрі. Чому? Тому що ми не хотіли руйнувати бюджети вузів Донбасу. І тому тільки в першому семестрі у нас існують вільні слухачі. Далі, ви знаєте, що частково переміщуються вузи з окупованих територій в інші регіони, чи то в межах Донбасу, чи то поза межами Донбасу. І далі, з наступного семестра, вільні слухачі самі визначаться. Або вони залишаться навчатися там, де вони опинилися зараз, або вони будуть вчитися в тих своїх вузах, які перемістилися.